Аби з'ясувати, яку воду п'ємо та чи безпечна вона для споживання, ми запаслися тарою і забрали зразки для проведення фахових лабораторних досліджень. Поміж тим запитали у тернополян, чи знають вони, що п'ють, та чи цікавляться якістю води, якій віддали перевагу. Ви можете тут мені показати інформацію, де набирають цю воду? Скільки я тут стою, я не бачила ніколи, щоб вони промивали того всього апарату. Отако заляють і на тому кінець, там якісь вітри, і звідки, що я не знаю. А ви впевнені, що ця вода відповідає всім санітарним нормам? Не знаю, не скажу, чи впевнений. Але нормальна вода, нічого не чую. Поки що ніхто не постраждав, ні, так? Ні. З крана зовсім погана, і дітям я її боюся давати. Ми її тільки використовуємо як технічну воду. А отакий, як чай, готувати їсти, я завжди беру з джерела. Ми брали в автоматах, після тих проблем з автоматами, що набирають там чуть не жаб'ячу воду. Ми беремо тут, знаємо, що тут є хороший фільтр. Апарати там їх рідко хто промиває, то раз. А з крана то хлорка, а тут вода нормальна. В крані все-таки достатньо хлоровано, тобто дезінфікують її забагато. Вона не рахується майже не питьова. До наших пляшок потрапила вода з вуличних автоматів від трьох різних виробників, з джерела, що в парку Загребелля, з бювета, приватної криниці та центрального водопроводу. Про всяк випадок прихопили й бутильовану – одну з тих, що користується найбільшим попитом і є однією з найдорожчих. Результати досліджень отримали через 2 тижні, і вони просто шокували. З 8 представлених зразків – 3 виявилися непридатними для тривалого споживання через недопустимий вміст важких металів, хлору, інших отруйних речовин та шкідливих мікроорганізмів. Якщо скласти суму цих всіх важких металів, то це вже викликає стурбованість за постійне вживання великих кількостей такої води. Є таке поняття як ефект накопичення. І ось це ми виявили в воді номер 1, 4 і 8. Органічні речовини забруднювачі виявлені в пробах 1, 6, 8, що суперечить міжнародним нормам. Українські норми дозволяють мати і нафтопродукти, аж 0,01 міліграма на літр. Поверхнево-активні речовини, власне, мова йде про ці примиючі засоби, пральні, так? 0, аж 0,05 міліграма на літр. Проте міжнародні норми кажуть, що взагалі їх не повинно бути. Тобто ми тут міжнародні норми не дотягуємо, бо ми в воді 1, 6 і 8 знайшли сліди і нафтопродуктів, поверхнево-активних речовин. До розряду проблемних питних вод потрапили водопровідна з позначкою особливо не рекомендована, вода, яку відпускають вуличні апарати вартістю 80 копійок за літр, і, увага, бутильована відомого бренду, якість якої ніхто не ставив під сумнів. В останній, за словами експертів, аж 9 показників мають значне відхилення від норми. Якщо взяти кількість показників, які є критичними для цих вод, в першій воді їх 6, в другій 4, в третій 6, в четвертій 10, в п'ятій 9, в шостій 7, в сьомій 2 і в восьмій 9. Постає логічне запитання, хто повинен контролювати якість питної H2O насамперед з вуличних автоматів та інших альтернативних джерел водопостачання? Державними санітарними правилами гігієнічні вимоги до питної води призначені для споживання людини. Виробничий лабораторний контроль, який забезпечується виробником, у випадку, якщо він не має власної акредитованої лабораторії для таких досліджень, це замовляє будь-які акредитовані лабораторії, яка виконує їм ці умови згідно з договору, повинен здійснюватися для таких об'єктів або щомісячно, або щоквартально. Це вже в залежності від об'ємів виробництва і від кількості продуктів, від кількості населення, яке споживає цю воду. Тож у даному випадку доводиться покладатися лише на сумління виробників та на власну обачність. Якщо ви не впевнені у якості води, незалежно від джерела її походження, фахівці закликають звертатися до представниць Держпродспоживслужби в обласному центрі та районах області.